Це школа номер 1 у Збаражі. Тут навчаються 860 учнів. Зараз у підвальних приміщеннях закладу облаштовують укриття, розповідає заступник директора школи Йосип Городиський. Показує, що вже зробили. Тут ми провели такий косметичний ремонт, бо тут у нас була колись давно-давно ще котельня. Тут був склад зберігання вугілля. Ми тут все почистили, побілили, вставили підлоги. Отак приготувалися. Зараз доробляємо освітлення. Також ремонт зробили ще у 2 підвальних приміщеннях, каже Йосип Городиський. І зараз у нас ще залишилося доробити аварійний другий вихід. То буде сюдою. У нас буде йти на другу сторону школи. Ото приміщення нам ще треба залишилося почистити і зробити вихід до другий бік школи. Загальна площа укриття – приблизно 500 квадратних метрів. Воно розраховане на 440 осіб, тому навчання планують проводити у 2 зміни, каже Йосип Городиський. Чи відповідають укриття в навчальних закладах вимогам, перевіряє комісія, до якої входять, зокрема, рятувальники та працівники Держпродспоживслужби, розповідає начальник міського управління освіти Володимир Флінта. Станом на сьогодні ми перевірили 27 з 32 закладів, ще відповідно, перевірки будуть продовжуватися, скажімо так, близько 40% закладів мають шанси на те, аби розпочати очне навчання, там ще відповідно необхідні якісь мінімальні роботи. Це облаштування питної води, інтернету, наявність каналізації. Стосовно сільських шкіл, по окремих закладах, оскільки школи збудовані давно, умовно, в першій половині 20-го століття, то там підвалів просто немає взагалі, вони не були передбачені будівництвом. І найпростішого укриття в радіусі 100 метрів до шкіл немає, тому, на жаль, в частини закладів, які знаходяться в сільській місцевості, освітній процес буде відбуватися в дистанційному форматі. Загалом є 29 сільських шкіл і орієнтовно 12-13 з них готові розпочати навчання в очній формі. На облаштування укриттів в школах з бюджету міста виділили приблизно 100 тисяч гривень, каже Володимир Флінта. Частину з тих коштів, які були передбачені на поточний ремонт приміщень, ми зможемо і спрямовуємо на облаштування вже відповідно наших укриттів. Орієнтовно на поточні роботи у нас десь було порядка 300-400 тисяч, і я думаю, що там порядка 100 тисяч гривень ми мали би вкластись. Ну, якщо буде необхідніше, то наразі кошти в бюджеті є, то ми зможемо ще донаправити. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.